Одесскую область с рабочим визитом посетила замминистра здравоохранения Украины Ирина Микичак, в ходе которого она ознакомилась с работой Центра первичной медико-санитарной помощи Березовской районной больницы, где пообщалась с медработниками и пациентами. Особое внимание чиновник уделила вакцинации населения региона от COVID-19. В качестве наглядного примера Ирина Микичак сделала третью бустерную дозу прямо в Березовском пункте массовой вакцинации. Одеська область не є виключенням. На превеликий жаль, практично ні одна область в Україні не має того показника, якого ми прагнемо, як мінімум 70% охоплення вакцинацією. Тому нам важливо є достеменні причини, чому населення не прихильне до вакцинації. Ми разом отримали тут бустерну дозу в чудових умовах, які є створені в Центрі первинної медичної допомоги. Я за фахом, за першою освітою лікар-педіатр. І моя прихильність до вакцинації є однозначно і до рутинної вакцинації, і до ковіду. Я точно знаю, що вакцина рятує життя. Замминистра здравоохранения в Одесской области не впервые. Чиновник говорит, что цель таких визитов прежде всего скоординировать работу медперсонала и услышать запросы, которые сегодня существуют. Ирина Микичак отметила, что в Березовской районной больнице по программе президента Украины «Большое строительство» было оборудовано отделение экстренной медицинской помощи. Мы створюем программу президентской «Велике будівництво». Вся политика наша, министерство, урядова, для того, что лікарня має працювати 24 години на 7 для потреб пацієнта, для надання допомоги цілодобової пацієнту і створюючи такі опорні лікарні, власне, для того і вкладаємо ресурси, бюджет, обладнання, навчаємо кадри. На сьогодні це є сильна така первинна медична допомога Березівського району. Також війшла ця центральна районна лікарня «Велике будівництво», де було закуплене велике обладнання. Додатково з обласного бюджету ендоскопічна стійка закуплена. Сюди приїхало 11 інтернів, працює. Вона стає якби сильною, потужною лікарнею, але на все потрібен час.